це програма Київ Голос інформаційно комунікаційна платформа, де ми з моїм прекрасним співведучим Олегом Борисовим спілкуємося на теми важливі для столиці, та й не тільки для столиці, адже Київ це знову ж таки це серце нашої країни, і все, що відбувається тут, так чи інакше впливає на події України, все, що відбувається поза межами Києва, так чи інакше впливає на столицю. Отже, ми будемо говорити сьогодні на дуже важливі теми, і ми будемо говорити і з вами також. Ви можете долучатися до нашого ефіру, говорити. Ну от, наприклад, просто зараз будемо говорити про вакцинацію і на нову нову хвилю коронавірусу. Якщо у вас є бажання поставити ваші запитання, ви можете це зробити за телефоном 098 009 98 98. Це номер нашого вайбера. Також можете спокійно телефонувати нам напряму на наш студійний телефон 044 сорок чотири Отже, і ми будемо розпочинати. Сьогодні у нас тема зокрема піде за вакцинацію. Ви пам'ятаєте, що ВООЗ вже від вчора оголосив про те, що готується до третьої хвилі коронавірусу. До речі, вже у Києві безпосередньо ну станом ще на позавчора. Поки що оновленої інформації немає. Але у Києві зафіксували перші два випадки нового штаму коронавірусу Дельта, який більш вразливий, особливо для молодих людей. І про це сьогодні будемо зокрема і про. Це говорити з Ганною Старостенко, депутаткою Ківради фракції удар. Вітаємо вас. Доброго дня, дякуємо, що ви долучились до ефіру. Давайте одразу спочатку. Про важливе зараз шаленими темпами йде вакцинація. Київ лідирує і це дуже дуже втішно, це дуже класно. Хоча ще 4 місяці тому говорили, що все вакцинація провалена і так далі. Щодня по Україні вже сьогодні 117 тисяч людей вакциновано у Києві. Черги люди йдуть вакцинуватися. Люди це розуміють. Які умови зараз, які плануєте плануються на рівні київської міської державної адміністрації, розширювати щодо вакцинації? Дійсно, на сьогодні у нас Київ знову ж таки побив свій попередній рекорд, і завчора було вакциновано 23,5 тисячі киян. Це дійсно найкращий показник і для міста Києва, і відповідно для інших регіонів. Але розслабля... розслаблятися нам зовсім не потрібно, тому що дійсно, як ви правильно сказали, уже вся країна готується до того, щоб бути максимально готові готовими до наступної хвилі пандемії, і дійсно на сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я вже заявила про початок наступної хвилі пандемії. Ми бачимо, що відбувається у Великій Британії. Ми бачимо, що відбувається у Росії, і тут дійсно вакцинація це той засіб, який може вберегти від складних саме форм захворюваності і звичайно від летальних випадків. Тому, користуючись можливістю, я закликаю усіх, хто ще. Не вакцинувався, не затягувати цей час. У нас є така можливість. Сьогодні у Києві є достатньо вакцин, а також достатньо пунктів щеплень. На сьогодні у нас 113 пунктів щеплення відкрито по всій по всьому місту Києву, по всій столиці. У нас сьогодні 53 мобільні бригади. Працюють, які виїжджають в трудові колективи. В вони також вакцинують освітян, соціальних працівників, інших представників сфері представників медіа. От цього тижня, наприклад, медіа, наприклад вакцинували. Наприклад, так, бачите. Тому е, наразі у нас також щоденно працює наш вакцинальний центр на Лівобережці е, МВЦ МВЦ. Угу. Так МВЦ на Лівобережці щоденно з 10 до 17.30 працює, тому треба цим скористатися. На вихідних у нас також працюють в кожному районі міста Києва всього 21 міні-вакцинальний центр, де теж можна записатися через додаток Дія, е, отримати свій відповідний час, коли прийти. Тому що дійсно ми бачимо зараз. Спека е, не потрібно себе. Наражати ще на додаткові виклики пов'язані з погодою. Краще завчасно записатися, прийти на свій час, вакцинуватися і бути готовим до тих викликів, які у нас дійсно можливі вже наприкінці літа. Пані Гано. Хочеться тут з одного боку. Я не я не знаю наскільки це буде комплімент, Утім, я спробую зробити це компліментом. здається, в якийсь момент ми прискорили вакцинацію, особливо у столиці, тому що відмовилися від радянщини, відмовилися від списків, пройдіть флюорографію з. Дайте оце все там придіють відбиток пальця. Там я не знаю сітківка ока, все що заводно, от тільки здавайте до біса документів. Зараз здається, це спрощено максимально. Як все ж вирішили спростити, адже зрозуміло, що бюрократична машина розгортається надповільно, і що зробити, що, що було зроблено для того, щоб її якось позбутися, і все ж таки прискорити оце все прискорити перехід до більш європейського чи то американського стилю вакцинації. Ну, є декілька причин цьому. По-перше, це пов'язано з наявністю вакцин. На початку вакцинальної кампанії дійсно в Україні було надмало вакцини. Дійсно, щеплення почали ми робити порівняно з іншим світом досить пізно. Це треба визнати. Але дійсно, от з часом, коли ми розуміємо, що в нас є достатня кількість вакцин, коли у нас вакциновані найбільш пріоритетні групи, які найбільше страждають від наслідків коронавірусу, це люди старші, люди з. Супутніми захворюваннями, тому от нам вдається максимально розгортати от і мобільні бригади, і пункти щеплення для того, і, і створювати можливості онлайн да, запису, щоб усі бажаючі. Але відповідно до дорожньої карти, яка затверджена міністерством охорони здоров'я, ще раз хочу сказати, що ми діємо виключно в межах того законодавства, яке сьогодні діє в Україні, і визначена міністерством охорони здоров'я дорожня карта, де прописані усі цільові групи Оріт за своєю пріоритетністю. Ви як пам'ятаєте, ми розпочинали з медиків, тому що це найбільш вразлива група. Вона працює безпосередньо з людьми хворими. І якщо ми втратимо медиків, то не буде кому лікувати людей. Тому медики, освітяни, ті, хто найбільше спілкується з наші людьми, військові. Це військові однозначно, це соціальні працівники, це маломобільні люди. Це люди старшого віку. Тобто дорожня карта вона передбачає от певний алгоритм, за яким ми йдемо. І е, наразі ми перебуваємо на четвертому етапі, тобто, коли можна вакцинувати е, усіх бажаючих старших 60 років, а також тих, у кого є супутні захворювання, які е, хронічні, які можуть е, е, ускладнювати перебіг захворюваності, ну і тих, хто записався за додатком Дія тому, в принципі, мені здається, що на сьогодні вже всі, хто могли знайти для себе можливість в рамках дорожньої карти, її знайшли. А е, ті, хто ще можливо не знайшов такої можливості, ми їм допомагаємо. Тому зараз за. Активно триває і інформаційна кампанія, аби кожен киянин знав, де він може щепитися, якими вакцинами розвінчуємо міфи, фейки, які існують часто густо для того, щоб все ж таки захистити максимальну кількість киян. Бо дійсно колективний імунітет це серйозна штука, яка може нас зберегти від подальших можливих локдаунів. Ми ніхто не хоче цього більше переживати. До речі, нещодавно місто Київ робило соціологічні дослідження. І ми вивчали от чим найбільше занепокоєні кияни. І я хочу вам сказати, що більшість сказала, що занепокоєні саме нестабільним соціально-економічним станом. Тобто mm -hmm. люди переживають за свій дохід, за, за сім'ю, за що вони за будуть За свої жити. бізнеси. Так так на другому місці стоїть до речі, питання непрофесійності влади. Тобто, загалом люди теж оцінюють, що відбувається на рівні держави, да і роблять відповідні висновки. І третя третя найбільша причина занепокоєння. Це можливість локдауну, тобто навіть не здоров'я, а саме можливість локдауну, тільки на четвертому місці там можливість захворіти і е, е, занепокоєння, що вони не зможуть отримати необхідну медичну допомогу. Ну на жаль, тут же спрацьовує е, інстинкт виживання. Ви пам'ятаєте, коли була паніка, коли перший локдаун впровадили? Як водію маршрутки підходять і, і питають його журналісти, чому ти запихуєш стільки людей в маршрутку? Ну мені ж треба за що-то жити. Тобто, розумієте, тут вже питання фінансового. Достатку стає на пріоритет. Ну, я не можу сказати, на жаль, тому що я розумію і людей, які безпосередньо і заробляють, але й розумію людей, які все ж таки приймаються за здоров'я. Тут же треба ставити. Знаваги можливо да Абсолютно або знайти знайти і зрозуміти всіх. Абсолютно вірно, і коли дійсно на вагах стоїть здоров'я життя людини, або її там економічний стан, то ну нам приходиться дійсно обирати, і дуже хочеться, щоб ми об не було цього вибору, щоб у нас було і те, і інше, і здоров'я, і нормальне фінансова фінансове становище. А для цього нам потрібно вакцинуватися, тому що тільки вакцинація на сьогодні дарує нам свободу, дарує нам захід від можливих локдаунів і дарує нам здоров'я. Пані Ганну, а ти хочеш ні, ні будь ласка, будь ласка. Пані Ганно хотів би поточнити сьогодні. Нам писали на Viber, і не до вас було запитання. Утім, я думаю, що воно слушне як ніколи. Сьогодні запитання було про те, що від Дельти не допомагає, наприклад, китайська вакцина Коронавак, допомагає Pfizer, Він працює з коронаваком не так все очевидно. Ви могли б чи розвінчати цей міф, чи підтвердити, чи сказати, як людям бути іде ідеї, як їм вберегтися від цього. Ви знаєте, я думаю, що є певною Мірою і спекуляції, і ну дійсно фейки. Я вважаю, що найкраща вакцина та, яка є на сьогодні у доступі. І якщо є можливість сьогодні вакцинуватися коронаваком, то треба це робити. У нас у місті Києві і в державі на сьогодні достатньо кількості цієї вакцини. Вона прописана для категорій, таких як в першу чергу, це люди 60+, А також це у нас і ті, хто бажають вакцинуватися в мас. В центрах масової вакцинації на Львобережці, в міні-вакцинальних центрах міста Києва. Тому тут навіть от, за останніми даними і МОЗ рекомендує трудові колективи також щепляти цією вакциною. І медики говорять про те, що це класична вакцина, вона зрозуміла, від неї, до речі, от легше переносять, скажімо так, менше больових відчуттів Так, відчуттів. менше больових. Ну і тому на сьогодні я би ну, не робила таких оцінок, там яка Краща, яка гірша, а просто скористалася можливістю і вакцинувалася тією вакциною, яка на сьогодні є у наявності. Пані Ганно, і переходячи до наступного питання, це можливо третя хвиля, тому що деякі країни Європейського союзу її вже переживають і дуже сильно. Нам um, здається, поки щастить. Поки щастить. Я певен, що це через те, що у нас була неймовірно велика хвиля десь весною. За день там доходило до 25 тисяч захворівших. Це шалена кількість, але менше з тим, і ми можемо очікувати, якраз ізмін. Ну там погоди клімату ближче до осені я пам'ятаю, коли почалася перша хвиля, у нас дуже активно у Києві йшли виплати медикам, додаткові мотивація, устаткування, додаткові ліжкомісця. Ну тобто, проводилось багато роботи. Ми з вами в цих ефірах разом дуже багато інформації надавали. Чи годується Київ зараз до третьої хвилі, чи йде вже робота на випередження? Звісно, ми готуємося на сьогодні. У місті Києві визначено 15 опорних лікарень, які працюють і працюватимуть з ковід хворими. І ми на сьогодні максимально намагаємося забезпечити їх усім необхідним. Це і централізований кисень, необхідне обладнання, ліки медичний персонал, який має бути готовий до цього. Більш того, сьогодні у нас вже зранку відбулося засідання нашого штабу в місті Києві з надзвичайних ситуацій, і ми вже. Ви готуємо наступну наступну хвилю, можна сказати, лікарень. Це ще додатково п'ять лікарень. Ми вже починаємо готувати до того, щоб вони увійшли як у разі необхідності до переліку ковідних, і також були максимально готові приймати наших киян, які захворіють на ковід. Більш того, от дельта на сьогодні. Це той штам, який особливо вражає дітей і підлітків. І ми бачимо, що сьогодні, от у нас наразі чотири лікарні в місті Києві приймають ковідних хворих, і ми бачимо, що одна з них це дитяча інфекційна лікарня, і там 30% зайнятості ліжок. Тобто при тому, що ще навесні зайнятість ліжок була на рівні 23%. Тобто, ми бачимо, що у дітей наразі спостерігається тяжкий перебіг хвороби, і тому ми маємо бути готові до цього. Тому мають бути обов'язково вакциновані на осінь. Максимально освітяни. Я ще раз звертаюся до всіх. Я розумію, що зараз у багатьох вчителів, вихователів, педагогів, відпустки, але при можливості обов'язково скористатися цією можливістю, це безкоштовно, це зручно мобільні бригади. Працюють в усіх районах міста Києва на базі визначених закладів освіти, тому це необхідно зробити, тому що діти, і ми бачимо, дуже сильно хворіють. Складні випадки трапляються, і вони ж відповідно і переносять захворювання. Пані Гано, скажіть, чи прийшов вже вірус Дельта до нас? Ми знали про, про, по про поодинокі випадки, але не знаємо в деталях. От ви сказали, вже є заповненість в дитячих лікарнях. Цікаво тут чи вже це він, чи щось інше? Якщо це він, чому ми до? досі не ну, чому в нас досі немає такої хвилі, як ну от, наприклад, у нашої північної сусідки Росії, я маю на увазі. Ну, це добре, що у нас немає цієї хвилі. Ми чули, були заяви з РНБО про те, що у нас є вже такі випадки в Україні, і наразі, ну були ми чули інформацію також від державних органів влади, що є у нас в місті Києві такі випадки. Просто я думаю, що вони точно є. Можливо, вони не чітко визначені саме тому, що для. Того, щоб визначити, що це саме там дельта. Необхідно там складні аналізи провести, лабораторні дослідження. Тому на сьогодні наразі слава Богу, що у нас ситуація така, яка є. Це у нас заповненість 5,5% наших лікарень. Але ми бачимо, що, наприклад, в дитячій інфекційній заповненість 30%. Тобто, це серйозний показ. Чи правильно я розумію, що ми не можемо зараз перевірити наскільки в нас широко поширився вірус дельта. Ми не. Ми можемо у нас в місті Києві є чотири лабораторії, які можуть це встановити, і наразі за потреби перевіряються відповідно. проводяться такі дослідження. Але наразі, от у нас було відомо тільки від РНБО про те, що вони зафіксували 2... два випадки. Так до речі, от якщо продовжувати цю тему щодо цього штаму Дельта, лікарі до речі, от у нас в ефірі розповідали, що він вражає більш молоде покоління і він. Він набагато швидше розповсюджується, як на відміну від звичайного коронавірусу. Так само ті самі симптоми, все те ж саме. Тільки його, наприклад, як е, щодо поширення, мені навели такий приклад: що якщо в одно, в одній кімнаті знаходиться 10 людей, при звичайному коронавірусу одна захворівша людина може заразити трьох, максимум п'ять людей, то при штамі коронавірусу одна людина може заразити всіх десятьох. Розповсюдження набагато швидше. До ще одного важливого я гадаю питання, пам'ятаю, дуже класні ініціативи були зокрема в місті Києві. Одни з найбільших по всій країні виплат були медикам за те, що вони працюють з ковідними пацієнтами. Чи йде мова зараз про виплати? Чи вони йдуть, чи вони будуть продовжені? Так, у нас на сьогодні виплачується щомісячно безповоротна фінансова допомога лікарям, які працюють у наших лікарнях, і це навіть стосується не лише тих, які працюють з ковід, але і інших. Просто для всіх медиків у нас встановлені доплати для лікарів: 5 тисяч гривень, 4 для саме середнього медичного персоналу і 2 тисячі гривень для молодшого медичного персоналу. Це щомісяця ми платимо ці кошти загалом в бюджеті міста Києва на цей рік передбачено. Близько півтора мільярди гривень на ці виплати також медики, які працюють у ковідних лікарнях. Вони отримують 300% доплати. До своєї заробітної плати у зв'язку з тим, що вони працюють саме з небезпечного та з такою категорією хворих, і е, ці виплати здійснюються в рамках пакетів, які вони уклали з національної служби здоров'я України. Тобто, це здійснюється за державний кошт, і ми звичайно дивимося і відслідково ми контролюємо, щоб дійсно ці виплати здійснювалися. Пані Ганно, якщо повертатися до питання того наскільки ми готові зустріти нову хвилю, і от ви сказали, люди бояться нового локдауну. Мене цікавить Наскільки бояться нового локдауну бізнесмени, в першу чергу малий бізнес, середній бізнес? Наскільки вони готові? Наскільки вони зараз вже, хоча б частково, оговтались від тих жорстких локдаунів, які були раніше, які в першу чергу вдарили по них? Це дуже хороше запитання. Ми також зараз, от за результатами першого півріччя, вже наступного тижня матимемо інформацію про те, як наповнюється бюджет міста Києва, так як сплачуються податки, і в тому числі малим і середнім бізнесом, і будемо бачити, наскільки дійсно вони були вражені, і наскільки постраждали від тих від тієї пандемії, яку ми спостерігали на початку цього року. Ну, я б хотіла сказати також і про великий бізнес, що вони також переживають і дуже багато зараз великих компаній, підприємств виходять на нас з проханням вакцинувати трудові колективи. Є така можливість, зокрема. Наразі усі трудові колективи, які мають більше 50 бажаючих вакцинуватися, вони можуть подати заявки відповідно на гарячу лінію міністерства охорони здоров'я. І після того ці заявки потрапляють до нас, і ми організовуємо виїзд мобільних бригад на ці підприємства для того, щоб максимально вакцинувати усіх працівників, ті, хто бажають і виявили такі бажання. І на сьогодні всі представники бізнесу розуміють, що вакцинація це для них можливість. Уберегтися і передбачити унеможливити локдаун, і тому наразі, от вони теж працюють зі своїми працівниками, аби максимально заохотити їх до вакцинації. Я нагадаю, що Ганна Старостенко, депутатка Київради, фракція «Удар у нас у гостях. Кожен наш слухач може поставити своє запитання, написавши повідомлення на наш студійний вайбер 098 009 вісім, -98 -98. Чи можемо ми перейти до теми ще однієї важливою це щодо надходжень? Чи я хотів, поточнення? Я б хотів хотів Була по вакцинах і по вакцинації. Ми ж знаємо, що в нас не не тільки в нас дуже часто кажуть: о українці такі неосвідчені, вони не знають наскільки безпечна вакцина, але дуже по всьому світі. То розповсюджена така штука, як антивакцинаторство. Люди кажуть, ну нам від від смішних, що нам там будуть живляти чіпи до доволі серйозних, ми не знаємо результатів. Люди справді кажуть, ми не знаємо на що чекати після вакцинації. Як би ви вмовляли людей, які зараз принципово кажуть, я не буду вакцинуватися, я не хочу. Навіть я знаю про деякі трудові колективи, які просто масово відмовляються від вакцинації, що робити у цій ситуації. Проводити роз'яснювання Роботу, і це також наше з вами завдання. Дуже важлива позиція саме засобів масової інформації, аби вони доносили максимально на сьогодні точку зору медиків, професіоналів, імунологів, вірусологів про те, що відбувається, як від цього захиститися. Ну ви знаєте, в першу чергу хочу сказати, що на сьогодні у нас вже вакциновано більше 90% медиків, і це показник. Тобто, мед... пам'ятаєте, сама вакцинальна кампанія в лютому починалася дуже. Поволі і мало було бажаючих. Але напевно, що медики теж побачили навіть медики, тоді так, відмовлялися. Вони побачили про вони самі працюють у лікарнях і бачать, які складні перебіги були захворювань. І щоб уберегтися від цього. То вони на сьогодні фактично всі, я ж кажу, 90% на сьогодні вакцинованих, і ця цифра зростає з кожним днем. Ну по-друге, в першу чергу вакцинація це наше здоров'я. Це вакцинація нас убезпечує від тяжких і летальних випадків. Від тяжких елетен, тобто вона, можливо, не захистить нас взагалі від захворюваності, але ми можемо легше пережити це. По-друге, вакцинація це свобода. Це той меседж, який необхідно доносити до підприємців, до більш молодих енергійних людей, які, можливо, кажуть, ну, я там уже перехворів один раз, і все нормально і далі зможу собі якось пережити це. Але ми бачимо, що новий штам він більш важкий, він вражає більше саме молодих людей. Якщо ви хворієте, то ви в цей момент не працездатні. Так, то ви залишаєтеся вдома, ви не можете заробляти далі кошти і забезпечувати себе і свою родину. Більш того, якщо таких людей багато, то тоді оголошуються локдауни і е всі сидять вдома, і від цього страждають абсолютно всі країни, місто і кожна родина. Тому тільки такими аргументами роз'яснювальною роботою на сьогодні можна говорити про те, е що вакцинація вона потрібна. Ну і своїм власним прикладом. До речі, зараз е сьогодні, наприклад, я теж буду робити свою другу дозу. От і я впевнена, що коли кожен з нас буде розказувати про те, що ми щеплюємося, що це не страшно, що це нас захищає, то тільки власним прикладом я теж думаю, ми зрушимо цю ситуацію і більше і більше буде бажаючих вакцинуватися. Пані Ганно, нам наша слухачка Наталя написала і прикріпила новину. Пам'ятаєте, днями Ігор Кузін, це головний державний Санітар. санітарний лікар України. Так він сказав, що хотів би зробити запровадити обов'язкову вакцинацію. І цитую: за відмову щеплень буде передбачено покарання. Скажіть, будь ласка, чи у Києві розглядається така ідея? Обов'язкової вакцинації чи не йде за це мова, тому що деякі правозахисники вже кажуть, що це порушення їх прав. То ну, на сьогодні дійсно це порушення законодавства. На сьогодні вакцинація визначена у нас як обов не обов'язкова, це добровільна і безкоштовно здійснюється за рахунок держави, тому відповідно ми можемо тільки стимулювати або створювати такі умови, в яких да більше і більше бажаючих буде вакцинуватися. Ну, якщо шановний держав головний санітарний лікар, який є заступником міністра, про це говорить, то напевне будуть певні законодавчі ініціативи з боку профільного міністерства. То будемо спостерігати. Якщо будуть зміни до законодавства, то звичайно ми будемо теж працювати в законному полі. Але мені здається, дуже важливо роз'яснювати, дуже важливо пояснювати і дійсно створювати такі умови, щоб людина свідомо приймала рішення про вакцинацію. Ну як на мене, примус ніколи хорошого нічого не давав. Хоч я повністю підтримую вакцинацію, сам особисто підваливо сини. Я раджуся зі своїм сімейним лікарем і чого бажаю абсолютно усім, тому що нещодавно сам перехворів, антитіла ще є. Моя сімена лікарка сказала, іди десь у вересні, у жовтні вакцинуйся, і все. Тобто, я за добровільне, і от я повністю вас підтримую, що треба більше інформаційно розповідати про при, там пріоритети вакцинації, що це дасть, і так далі. До речі, ось ще одна новина є: що у міністерстві охорони здоров'я не виключають. Рішення того, що допускати у ресторани та торгівельні центри будуть лише вакцинованих людей. Це теж як це не французька, не це французький так. стиль. От Еммануель французькі... Макрон запровадив так. саме так. У, у Франції це є, в деяких інших країнах і Європи і Америки. До речі, такі ну це такі, да, прихований примус, да? але він якби змушує людину. Тобто, так, ти можеш не вакцинуватися. Це твоє право, але ти не зможеш потрапити у Ну, е, е, це знову ж таки. Трохи порушення, та, порушення де, їхніх прав Ну, можна ж заказати онлайн. Тобто, тут в принципі тут Є якісь якась логіка. Я в цьому бачу логіку, тому що це такий, знаєте, м'який примус або прихований. Тобто, так, ти можеш не вакцинуватися, але ти не зможеш піти на концерт, ти не зможеш взяти або у або великому масовому заході. Ти не зможеш відвідати торгівельний центр. Так, ти онлайн можеш заказати собі продукти там чи одяг, чи що тобі потрібно. Тобто, в тебе є вибір на, да? і, от, коли є вибір, ти думаєш: угу, напевне, все таки, я хочу бути частиною соціуму, не хочу втрачати можливість спілкуватися з іншими людьми. Брати участь у великих масових заходах, тому напевно я піду і це зроблю. Тому тут я вбачаю логіку в цьому пані Ганно, У нас хвилинка буквально лишається. Не хочеться вас відпускати, але все ж таки маленьке поточнення щодо знов ж таки на завершення теми вакцинації. Які амбітні плани у Київради, у КМДА? можливо там є комунікація з моз України? Тому що деякі лікарі-інфекціоністи кажуть, що треба максимально швидко вакцинувати людей, щоб до кінця цього року був колективний імунітет? Можливо, на новий рік, щоб ми його зустрічали вже без масок. Ваші думки, от ваші спостереження, ви бачите з якою динамікою всі вакцинуються. Скільки нам треба часу, щоб ми відмовилися від масок? Ну, ви знаєте, дійсно, ми на постійному зв'язку з мозом. Щодня у нас відбуваються і наради і спілкування. Тому тут позиція у нас єдина. Ми маємо максимальну кількість людей щепити для того, щоб сформувався колективний імунітет. Це передбачено національним планом з вакцинації, щоб до кінця року вакцинувати 70% дорослого населення. Тобто, і загалом держава проголосила бажання до кінця літа вакцинувати, ну зробити 10 мільйонів. Щеплень і до кінця року 48 мільйонів щеплень. Тобто, якщо 48 мільйонів, то ми бачимо, що це вже ну тобто більша uh -huh. половина населення, більша частина так населення України. Так це все України. населення. Ну ні, ну щеплень, тут ідемо про перше. Перш про перше. Да, це про щеплень. Ділимо на 2, 24, Це якраз десь половина. Він да, Тобто, у когось вже свій природний імунітет виробився, хтось за допомогою щеплення виробив імунітет. Тому дійсно максимально треба це робити. Тим паче, що вакцина на сьогодні є, е, і цим треба скористатися. Можливо, навіть зараз краще це зробити, коли спокійно, без напруги, тому що на вересень місяць знову ж таки зараз період відпусток. Люди так не так багато людей. Більшість ми свій час проводимо на вулиці, а не в приміщеннях. Тому на осінь, щоб ми були готові, в основному, щоб наші діти були готові, щоб готові були батьки дітей, тому що дітей ми не щепляємо. Ми щепляємо тут uh -huh. доросле населення, але діти з 1 вересня підуть до. Школи в садочки, і вони можуть розносити, бути переносчиками захворювання. Вони можуть принести це додому, і тому, щоб дома всі були готові і озброєні, потрібно вакцинуватися. І на цій прекрасній ноті будемо завершувати. Дякуємо, вам дуже. бо ми того варті. <ріст> ми того варті. <ріст> Вакцинація це свобода, це наша з вами свобода. Да, я і право це на вільне пересування, життя і спілкування да, у соціумі. Тому що раніше ще до там до часів незалежності України так само були епідемії, були так само вакцинації, і люди це переживали. І слава Богу, все закінчувалося добре. Врешті решт Дякуємо вам. Дякуємо дуже. Вам. Нагадаю, Ганна Старостенко, депутатка Київради, фракція удар була гостем. Нашої студії. Маєте якісь питання до неї, будь ласка, пишіть на наш студійний вайбер 009 98 98. Наші редактори з сайту Київмедіа вже публікують усю текстову розшифровку нашого інтерв'ю. Якщо у вас є якісь питання, пишіть ми обов'язково в ефірі Київ.ФМ і телеканалу Київ будемо їх озвучувати. Будемо завершувати? Будемо завершувати. Олег Борисов і Діма Білобров. До, до, до зу зу зустрічі <звіт> в понеділок. Почуємося.